Ольга Ботвінова – жителька будинку, в який 14 січня влучила російська ракета. Під час вибуху вона разом з чоловіком була вдома. Я працювала у кімнаті, котрій зараз немає. Працювала за ноутбуком, та чоловік покликав мене в кімнату, яка врятувалася. За 10 хвилин, як це сталося, і ми лягли, укрилися ковдрою. Скло, пиль, дим, смог, і я чула крики людей. Ми відкриваємо двері у сусідню кімнату та розуміємо, що це прорва з 9-го поверху до 1-го поверху. У квартирі родини вціліла лише одна кімната, інші дві повністю обвалилися. Шматки скла, які розлетілися після вибуху, поранили Ольгу в скроню. Її чоловік – хірург, тому швидко надав першу допомогу та почав кликати рятувальників. Я сиділа та стискала рану, чоловік підходив к вікну та маякував ліхтариком, що ми живі. Вони побачили одразу нас, та вони говорили чоловіку, показували знаки, що відходь, відходь. Ми не розуміли, що наша кімната висить у повітрі. Коли нас знімали з 9-го поверху, хлопець, не знаю, як його звати, він мене дуже-дуже міцно обіймав і говорив, все буде добре, добре, почекай, почекай. Рятувальники дісталися до зруйнованої квартири за 3 години. У порятунку в таких ситуаціях, каже ДСНСник Ігор Гетало, допомагають правильні дії людей. Опинившись під завалами, не варто намагатися самостійно їх розбирати. Однак слід спробувати звільнити руки та ноги. Якщо частину тіла притиснуло, масажувати ділянку кінцівки вище за затиснену, щоб підтримати циркуляцію крові. Також необхідно допомогти рятувальникам визначити квадрат пошуку. Коли людина під завалами чує, що настала повна тиша, треба максимально голосно про себе з усієї сили намагатись про себе сповістити. Вказати приблизно, де вона знаходилась. Там, я був на 4-му поверсі, наприклад. Якщо ж у людини немає сил кричати або вона німа, то, каже рятувальник, треба сповістити про себе за допомогою будь-яких предметів, які видають звук, а також речей, які світяться. Однак не можна використовувати сірники чи запальнички. У разі витоку газу це може спричинити вибух. Намагатись взяти в руку якийсь камінець або якийсь твердий прилад і намагатись стучати по стіні або по поруч якісь твердій конструкції. Були випадки, коли людина про своє місце знаходження сповістила рятувальникам звичайною дитячою іграшкою, яка создає свистящий звук. Варто подбати і про тепло, аби не було переохолодження, загорнутися в одяг чи ковдру, якщо вони є поруч. Головне, каже рятувальник, не панікувати та розуміти, що на порятунок знадобиться час. Усього ДСНСники витягли зі зруйнованого будинку 39 людей. У лікарнях у стабільному стані досі перебувають 12. 46 загинуло, з них 6 дітей. Ще 8 тіл не опізнано. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.